Сьогоднішня історія називається Карлсон розважається. Ну, а тепер я хочу трохи розважитись. заявив через хвилину Карлсон. Ходімо, погуляємо по дахах, і там уже щось придумаємо. Малий радо пристав на це. Він узяв Карлсона за руку. І вони разом вийшли на дах. Уже почало смеркати, і все довкола було дуже гарне. Небо таке синє, як буває, тільки весною. Будинки, як завжди, в присмерку здавались якимись таємничими. Парк унизу, де малий, звичайно, грався, світився зеленню, ніби в касті. А от високих тополь, що росли на подвір'ї, аж до даху линув приємний запах. Цей вечір був просто чудовий для прогулянок на даху. Всі вікна стояли відчинені, із них чути було найрізноманітніші звуки. Тиха розмова, дитячий сміх і плач, гавкіт собаки. Бренькіт на піаніно і брязкіт посуду десь на кухні. На вулиці загуркотів мотоцикл, а коли він промчав, з'явилася коняка, цокаючи копитами по бруку. За нею немилосердно торохтів візок. Коли б люди знали, як гарно гуляти на даху, вони б ніколи не ходили по вулицях, сказав малий. О, як тут гарно. Еге ж, і дуже небезпечно, мовив Карлсон. Тому що легко можна дати сторчака. Я покажу тобі такі місця, де майже завжди падаєш. Будинки стояли так близько один до одного, що можна було вільно йти з даху на дах. Дивовишні виступи, мансарди, димарі. Куточки і закамарки надавали дахам цікавої різноманітності. І справді тут було так небезпечно, що аж мурашки бігали по спині. В одному місці між двома будинками була широка прогалина, і малий трохи не впав у неї. Але Карлсон останньої миті схопив його. Коли хлопець однією ногою висів уже за краєм даху. Ну що, весело? спитав Карлсон. Це якраз те, що я тобі казав. Ану спробуй ще раз. Проте малий не мав охоти пробувати ще раз, для нього й одного разу було надто багато. Траплялося чимало таких місць, де доводилося майже лізти рачки, аби не скотитися. Карлсон хотів, щоб малий дістав якомога більше задоволення, тому вибирав не завжди найлегший шлях. А тепер, я гадаю, нам треба повеселитися, сказав Карлсон. Вечорами я часто гуляю по дахах і люблю пожартувати з людей, що живуть у цих мансартах. Як пожартувати? По різному, залежно з ким. І я ніколи не повторюю двічі того самого жарту. Вгадай, хто найкращий у світі жартівник? Раптом десь поблизу заплакало маля. Малий і раніше чув дитячий плач, але потім стало тихо. Очевидно, дитина на хвильку заспокоїлась, а тепер знову почала плакати. Плач долинав з найближчої мансарди. Такий жалібний і самітний. Бідне дитя, сказав малий, йому, певне, болить животик. Ми зараз цьому зарадимо, мовив Карлсон. Ходімо. Вони пішли вздовж ринви і нарешті опинилися під вікном мансарди. Карлсон витягнув шию і обережно зазирнув усередину. Дуже занедбана дитина, сказав він. Ну, звичайно, мама з татом десь вештаються. Немовля, заплакало ще жалібніше. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон і перевалився через вікно. Іде Карлсон, що живе на даху, найкраща у світі нянька. <клух> Малому не хотілося залишатися самому за вікном, і він поліз до кімнати слідом за Карлсоном хоч і думав з острахом, що буде, коли раптом повернуться додому мама і тато дитини. Зате Карлсон ані трохи не боявся. Він підійшов до ліжечка, де лежало немовля, і полоскотав його біля шиї своїм пухкеньким вказівним пальцем. – жартівливо проказав він. Потім обернувся до малого і пояснив так завжди заспокоюють маленьких дітей, коли вони плачуть. Від несподіванки немовля на мить затихло, але потім заревло ще дужче. Люлі -лю, лю повторив Карлсон і додав А ще з дітьми ось як треба робити. Він узяв немовля з ліжечка і кілька разів підкинув його до стелі. Певно, дитині це сподобалось, бо раптом вона легенько посміхнулась своїм беззубим ротиком. Карлсон був дуже гордий. Забавити дитину невелика штука, сказав він. Найкраща у світі нянька. Та закінчити він не встиг, бо дитина знову зайшлася плачем. «Лю -лі -лю -лі -лю – сердито гримнув Карлсон. І ще дужче почав підкидати, немовля, вгору. «Лю-лі-лю-лі-лю, -лю. що я ще тобі кажу? Проте дитина верещала на все горло, і малий простяг до неї руки. Дай, я візьму її, сказав він. Малий дуже любив дітей і завжди, як була нагода, просив маму й тата подарувати йому маленьку сестричку коли вони вже так рішуче відмовляються купити йому собаку. Він узяв от Карлсона маленький згорток і ніжно притулив його до себе. Не плач, любе мої, сказав він, ти ж таки гарненьке. Дитина замовкла і подивилась на малого блискучими, серйозними оченятами, потім знову розсміялася беззубим ротиком. І щось тихенько залепетала. Це моя лю, -лю, лю так плинуло на неї, сказав Карлсон. «Лю-лі-лю-лі-лю -лю -лю, ніколи не підводить. Я вже тисячу разів перевірив це. Цікаво, як воно зветься, сказав малий і легенько провів пальцем по маленькій ніжній щічці немовляти. Гульфія, мовив Карлсон. Маленькі дівчатка найчастіше мають таке ім'я. Малий ніколи не чув, щоб якась дівчинка звалася Гульфія, проте він подумав, що вже хто хто, а найкраща в світі нянька знає, як звичайно називають дівчаток. Маленька гульфіє, ти, певно, голодна, сказав малий, бо гульфія намагалася схопити губами його пальця. Якщо Гульфія голодна, то ось тут є ковбаса і картопля, мовив Карлсон, зазирнувши до кухонної шаховки. Жодна дитина з голоду не помре, коли Карлсон має ковбасу і картоплю. Проте малий не думав, що гульфія буде їсти ковбасу і картоплю. Таких маленьких дітей годують молоком, зауважив він. Ти гадаєш, що найкраща в світі нянька не знає, чим годують дітей, а чим ні, сказав Карлсон. Однак, якщо ти так наполягаєш, то я можу полетіти по корову. Він сердито зиркнув вікно і додав Хоча важко буде затягти корову крізь таке мізерне віконце? Гульфія мирно ловила пальця малого і жалібно пхикала. Вона, мабуть, таки справді була голодна. Малий понишпорив у кухонній шаховці, але молока не знайшов. Там тільки лежало на тарілці три холодні кружальця ковбаси. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Я згадав, де є молоко. Я сам іноді сьорбаю там. Привіт, малий. Я скоро повернусь. Карлсон Покрутив за гудзика на животі і не встиг малий рота розтулити, як він шугнув у вікно. Малий страшенно перелякався. А що буде, як Карлсон за своєю звичкою застрягне на кілька годин? Або як повернуться мати і тато дитини і застануть свою гульфію на руках у малого? Проте він недовго хвилювався. Цього разу Карлсон поспішив. Гордий, мов півень, він улетів у вікно, тримаючи в руці маленьку пляшечку з соскою, з якої годують немовлят. Де ти її дістав? здивувався малий. Там, де завжди беру молоко, відповів Карлсон, на одному балконі в Остермальмі. Ти що, поцупив пляшечку? Спитав малий зовсім переляканий. Ні, позичив. відповів Карлсон. Позичив? Коли ж ти гадаєш віддати її? Ніколи. Малий пильно подивився на Карлсона, але той лише махнув рукою. Дурниці, не варто й згадувати. Якась там нещасна пляшечка молока. Там є одна сім'я, що має трійнята, і на балконі у них. У відрах з льодом повно повнісінько пляшечок з молоком. Вони будуть тільки раді, що я позичив трішки молока для гульфії. Гульфія простягла рученята до пляшечки і нетерпляче зацмокала губами. Я зараз трішки підігрію молоко, сказав малий і передав дитину Карлсонові. Поки він на плитці підігрівав пляшечку, Карлсон. Знову заходився вигукувати своє «лю-лі-лю-лі-лю» -лю -лю» і підкидати немовля до стелі. Через якийсь час гульфія вже лежала в своєму ліжечку і міцно спала. Вона наїлася і була задоволена. Малий припадав біля неї. Карлсон лоскотав її пальцем і кричав «лю-лі-лю-лі-лю». Але гульфія все одно заснула, бо добре наїлася і була стомлена. А тепер, перш ніж піти звідси, ми трошки пожартуємо, сказав Карлсон. Він підійшов до шаховки і дістав старілки ковбасу. Малий витріщив на нього очі. Ось побачиш, що я втну. І Карлсон. Почепив кружальце ковбаси на клямку дверцят кухонної шаховки. Номер перший. заявив він і задоволено кивнув головою. Потім Карлсон підбіг до комода, на якому стояв гарний білий порцеляновий голуб. Малих не встиг і слова вимовити, як Карлсон тицнув у дзьоб голубові кружальце ковбаси. Номер другий. Мовив Карлсон. А номер третій дістане гульфія. Він настромив останнє кружальце на шпичку і засунув її в кулачок сонній гульфії. Це справді було смішно. Здавалося, що гульфія сама пішла, взяла собі кружальце ковбаси і з ним заснула. Проте малий на всякий випадок сказав Будь ласка, не роби цього. Спокійно. Тільки спокійно, відповів Карлсон. Це відучить її маму і тата вештатися десь вечорами. Чому? здивувався малий. Дитину, що сама встає і бере собі ковбасу, вони не наважаться залишити саму. Бо хто зна, що вона захоче взяти наступного разу. Може, татове пиво. І Карлсон ще раз подивився, чи міцно тримає ковбасу маленька гульфія. Спокійно, тільки спокійно, сказав він. Я знаю, що роблю, адже я найкраща в світі нянька. Раптом малий почув, що хтось піднімається по сходах і дуже злякався. Вони йдуть, прошепотів він. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон, і вони обидва кинулися до вікна. У парку вже встромили ключа. Малий подумав, що все пропало, але на щастя він таки встиг перелізти через підвіконня. Замить, двері відчинились, і жіночий голос сказав А маленька Сусана, люба мамина донька, спить собі та й спить. Еге ж, справді спить собі і спить. Озвався чоловічий голос. Але потім почувся крик. Малий збагнув, що це мама і тато гульфії побачили у неї в руці ковбасу. Малий не став чекати, що буде далі, а кинувся доганяти найкращу у світі няньку, яка, зачувши голоси, швидко сховалася за демарем. Хочеш побачити волоцюг? спитав Карлсон малого, коли вони трохи відсапались. Я маю тут на мансарді двох першокласних волоцюг. Карлсон говорив так, ніби то були його власні волоцюги. Звичайно, це не так. Але малому все одно захотілося побачити їх. З вікна мансарди, де мешкали волоцюги, долинав галас і сміх О, там в них весело. сказав Карлсон. Ходімо побачимо, чого вони так радіють. Вони пробралися вздовж ринви до мансарти, і Карлсон зазирнув у вікно. Воно було завішане фіранками, але в одному місці виявилася шпарка, в яку видно було кімнату. У волоцю гості. прошепотів Карлсон. Малий і собі зазирнув у шпарку. В кімнаті сиділо два типи, що справді скидалися на волоцюг. І з ними приємний, скромний хлопець, такий, на вигляд, немов він прибув з того села, де мешкала бабуся малого. Знає, що я думаю? прошепотів Карлсон. Я думаю, що волоцюги самі хочуть із когось пожартувати, але зась ми їм не дамо. Він ще раз зазирнув усередину. Клянусь, що вони лаштуються утнути щось тому бідакові у червоній краватці. Волоцюги і хлопець у червоній краватці сиділи за невеличким столиком біля самого вікна. Вони їли і пили. Коли неколи волоцюги ласкаво поплескували свого гостя по плечу і промовляли Ми такі раді, що зустріли тебе, любий оскаре. Я теж радий, казав Оскар. Коли вперше приїжджаєш до міста, як оце я, то так хочеться знайти добрих друзів, вірних і надійних, а то не знаєш, куди поткнутися. Або ще натрапиш на якихось негідників. Волоцюги кивали головами. Так так, негідникам легко попасти в руки. сказав один з волоцюг, якого звали Рулле. Це велике щастя, що ти зустрів Філле і мене. Еге ж, якби ти не натрапив на Рулле і мене, тобі справді довелося б скрутно. А тепер їж, пий і почувай себе як вдома, сказав той, якого звали Філле, і знову поплескав Оскара по плечу. Але те, що Філле зробив потім, страшенно вразило малого він ніби випадково засунув руку до задньої кишені оскарових штанів витяг звідти гаманця і обережно сховав його в задню кишеню своїх власних штанів. А Оскар нічого не помітив. Може, тому, що саме цієї миті Рулле гаряче обіймав його. Та коли Рулле одвів руку, у ній виявився Оскарів годинник. Руле також сховав його в задню кишеню своїх штанів, а оскар нічого не помітив. І тут Карлсон, що живе на даху, обережно просунув свою пухку руку в шпарку між фіранками і витяг оскарового гаманця з кишеню в філле, а той нічого не помітив. Потім Карлсон знову просунув у шпарку свою пухку руку і витяг з кишені руле годинника. А руле теж нічого не помітив. Трохи згодом, коли рулле, Філле та Оскар ще поїли і ще попили, Філле засунув руку до кишені і помітив, що гаманець зник. Тоді він сердито глянув на рулле і сказав Слухай, ну, Руле, давай вийдемо в сіни, мені треба з тобою поговорити. Але цієї миті Рулле помацав у себе в кишені, виявив, що немає годинника, і сказав От і добре, бо в мене теж до тебе невідкладна справа. Отож Філле та Руле вийшли до сіней, а нещасний Оскар залишився сам. Йому, певно, було нудно сидіти, бо за якийсь час він підвівся і теж вийшов до сіней поглянути, що роблять його нові друзі. Тоді Карлсон швиденько переліз через підвіконня і поклав оскарового гаманця в супову миску. Тому що Філле, Руле і Оскар виїли весь суп, гаманець не намок. А годинника Карлсон повісив аж на лампу під стелею. Він там висів на видноті, погойдуючись на ланцюжку, і Філле, Рулле та Оскар відразу побачили його, як тільки повернулися з сіней. Проте Карлсона вони не помітили, бо він заліз під стіл за скатертину, що звисала майже до самої підлоги. Малий теж примостився біля нього, бо він хоч як боявся, але хотів бути разом із Карлсоном. Гляньте на лампі висить мій годинник. вигукнув Оскар. Як він міг там опинитися? Він підійшов до лампи, зняв годинника і сховав його до кишені свого жилета. А ось лежить мій гаманець, ви подумайте. Вигукнув він, заглянувши в супову миску. Год дивина. Руле і Філле вражено глянули на Оскара, і Філле сказав А у вас в селі хлопці, видно, теж маху не дають. Потім вони всі троє знову посідали довкола столу. Любий Оскаре, мовив Філле, поїж і випий ще трохи. І Оскар Рулле та Філле знову заходилися їсти й пити і поплескувати один одного по плечу. Трохи згодом Філле засунув руку під скатертину і обережно поклав біля себе на підлогу оскарів гаманець. Мабуть, він думав, що так буде безпечніше, аніж ховати його до кишені. Однак він помилився. Карлсон одразу ж схопив гаманця і тицьнув його в руку Руле. Тоді Рулле сказав Філе, я був з тобою несправедливий. Ти шляхетна людина. За хвилину Руле засунув руку під скатертину і обережно поклав біля себе на підлогу оскарового годинника. Карлсон узяв його, легенько торкнув Філе за ногу. І віддав йому годинника. Тоді й Філле сказав Немає кращого товариша за тебе, Руле. А невдовзі Оскар спитав «Е, Де мій годинник? Гаманець? Тієї ж миті гаманець і годинник знову опинилися на підлозі під столом, бо ані Філле, ані Руле не хотіли мати при собі крадених речей. Якщо Оскар щинить галас. А Оскар і справді почав кричати, щоб йому повернули гаманець і годинник. Тоді Філле гукнув Звідки ми знаємо, де ти подів свій нікчемний гаманець. А Рулли сказав Ми не бачили твого паршивого годинника. Сам стережи своє добро. Але цієї миті Карлсон підняв з підлоги спочатку гаманець, а потім годинник. І всунув їх у руки оскарові. Той схопив свої речі і сказав Дякую, любий, Філе, дякую, любий руле. Однак більше так не жартуйте зі мною. Тоді Карлсон з усієї сили вдарив Філле по нозі. Ти мені заплатиш за це, руле. заверещав Філле. Тоді Карлсон з усієї сили вдарив по нозі руле. Ти здурів, Філе, чого ти б'єшся? крикнув Руле. І вони посхоплювалися і почали так лупцювати один одного, що всі тарілки попадали зі столу і порозбивалися в друзки. Оскар страшенно перелякався. Він сховав свого гаманця й годинника і чим дуж дременув з кімнати. Більше він туди не повертався. Малий теж злякався, але він не міг утекти і тому, причаївшись, як миша, сидів під столом. Філле був дужчий за руле, і він виштовхнув руле аж до сіней, ще й там, частуючи його стусанами. Тоді Карлсон і малий мерщій вилізли з під столу і побачили, що всі тарілки побиті вщент. Лиш супова миска ціла. Чому супова миска має бути ціла, як усі тарілки побиті? Це ж буде така самотня й нещасна миска. сказав Карлсон і щосили шпурнув супову миску додолу. Потім вони з малим кинулися до вікна і швидко вилізли на дах. Малий почув, як волоцюги повернулися до кімнати, і як Філле сказав. На якого біса ти дурню віддав йому годинника й гаманця? Ти що здурів? відповів Руле. Це ж ти віддав їх. Почувши їхню лайку, Карлсон так зареготав, що в нього аж живіт затрусився. Потім він сказав Ну, на сьогодні годі. Малому теж здавалося, що вони сьогодні досить нажартувалися. Тим часом. Зовсім стемніло. І малий та Карлсон, взявшись за руки, подалися назад по дахах до Карлсонової хатки, що стояла за демарем на тому будинку, де жив малий. Коли вони вже майже дійшли туди, то почули, що внизу, голосно сигналячи сиреною, мчить пожежна машина. Певно, десь горить, сказав малий. Бачиш, приїхали пожежники. А що, коли це в твоєму домі? з надією в голосі мовив Карлсон. Тоді нехай тільки покличуть мене, і я їм одразу допоможу. Я ж найкращий у світі пожежник. З даху їм видно було, що пожежна машина зупинилась якраз перед будинком малого і довкола неї зібрався натоп. Однак пожежі вони ніде не бачили. Але раптом від машини до даху швидко звелась довжелезна драбина, точнісінько така, яка буває у пожежників. А що, коли це вони по мене? враз занепокоївся малий, згадавши про записку, що її він залишив у своїй кімнаті. Адже зараз вже було таки досить пізно. Чого б це пак? здивувався Карлсон. Невже комусь могло не сподобатись, що ти надумав трохи погуляти по даху. Еге ж, моїй мамі, сказав малий, у неї нерви. Коли малий подумав про це, йому стало шкода мами, і він дуже захотів швидше повернутися додому. А можна було б ще трохи пожартувати з пожежників? запропонував Карлсон. Однак малий. Не хотів більше жартувати. Він тихенько стояв і чекав, коли вже нарешті добереться до нього по драбині пожежник. Ну, добре, сказав Карлсон. Мабуть, пора й мені лягати. Звичайно, ми поводились дуже чемно, просто на диво спокійно. Але ж не слід забувати, що в мене була сьогодні вранці гарячка не менше, як 30-40 градусів. І Карлсон подався до своєї хатинки. Привіт, малий. вигукнув він. Привіт, Карлсоне, озвався малий, не зводячи погляду з пожежника, що дедалі вище вилазив по драбині. Слухай, малий. гукнув Карлсон, перш ніж сховатися за демарем. Не кажи пожежникові що я тут живу. Ти ж знаєш, я найкращий у світі пожежник, і вони будуть щоразу посилати по мене, коли десь загориться будинок. Пожежник був уже близько. Не рухайся з місця, звелів він малому, стій спокійно, я зараз вилізу і зніму тебе. Малий подумав, що це велика люб'язність пожежникова застерегти його, проте вона зовсім зайва. Він же гуляв по дахах от самого обіду, а тут йому не дозволяють зробити кілька кроків до драбини. Це моя мама послала вас. Спитав малий пожежника, коли той ніс його по драбині. Звичайно ж, мама, А хто ж, відповів пожежник. Але мені весь час здавалося, що на даху будинку було двоє хлопців. Малий згадав, що просив його Карлсон, і серйозно відповів Ні, там, крім мене, не було більше нікого. У мами справді були нерви. Вона, і тато, і боссе, і бетан, і ще багато інших людей чекали внизу на малого. Мама кинулась до нього, обняла його. Вона і сміялась, і плакала. Потім тато поніс його додому, міцно пригортаючи до себе Як ти нас налякав, малий, сказав боссе. А бетан теж плакала і говорила крізь сльози. Обіцяй, що більше ніколи так не робитимеш, чуєш ніколи. А коли через годину малий лежав вже в ліжку, біля нього зібралась уся сім'я, ніби це був день його народження. Але тато сказав дуже серйозно Невже ти не розумів, що ми будемо хвилюватися? Не думав, що мама журитиметься і плакатиме? Малий заворушився на ліжку. Ну, чого було хвилюватися? буркнув він. Мама міцно, міцно обійняла його. Подумати тільки, а якби ти впав, сказала вона, якби ми втратили тебе. Ви б тоді жалкували за мною? з надією в голосі спитав малий. Звичайно, жалкували б. А як же ти гадаєш? відповіла мама. Ти ж знаєш, що мене віддали б тебе за всі скарби світу. Не віддали б навіть за сто тисяч мільйонів крон? Навіть за сто тисяч мільйонів крон. Виходить, я так дорого коштую? здивувався малий. Еш, сказала мама і обняла його ще раз. Малий міркував собі Сто тисяч мільйонів крон. Яка величезна купа грошей. Невже він справді може так дорого коштувати? Адже цуценя справжнє живе цуценя можна купити всього лише за 50 крон? Слухай, тату, сказав нарешті малий, якщо я справді коштую 100 тисяч мільйонів крон, то чи не можна мені дістати з цих грошей зараз 50 крон? Аби я купив собі? Маленького песика Кінець історії